Коли у Коломиї освячуватимуть кошики, пропонуємо ознайомитися із розкладом літургій та освячень, які відбуватимуться у суботу та неділю у церквах міста. У Катедральному соборі Преображення Христового у суботу, 15 квітня, посвячення пасок відбуватиметься з 13 до 19 години. А у неділю, 16 квітня, о 7 та 9 годинах відбуватиметься божественна літургія та посвячення пасок. У Миколаєво-Успенському соборі святитимуть кошики у суботу з 16 до 21 години. В неділю, 16 квітня, о 5 ранку, розпочнеться божественна літургія, після якої – посвячення пасок. У церкві святого священномученика Йосафата у суботу посвячення пасок відбуватиметься з 15 до 19 години. У неділю о 9 розпочнеться божественна літургія та посвячення пасок. У соборі святого архистратига Михаїла кошики освячуватимуть з 15 до 20 години у суботу. В неділю о 8 та о 10 розпочинатимуться божественні літургії, опісля яких відбуватиметься посвячення пасок. У Катедральному соборі Преображення Господнього у суботу з 13 до 22 години освячуватимуть кошики, а у неділю о 7 годині розпочнеться божественна літургія, опісля якої посвячуватимуть паски. У церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії у суботу, 15 квітня, посвячення пасок відбуватиметься з 11 до 19 години. У неділю божественні літургії розпочнуться о 7 та 9 годинах, опісля посвячення пасок.